Алекс. Я радий тебе бачити. Дивись продовження культового серіалу. Я забронював весь зал, щоб цей вечір був тільки наш. Алекс, для тебе лише друг. Дуже багато чого сталося з нами за цей період. Я хочу, щоб ви дали Катерині спокій. Я просто так не здамся. Прем'єра. Школа. Випускний. Твої серіали тільки на 1+1.